Путін і Щука. Прес-секретар російського президента прокоментував відео із главою держави, яке нещодавно з'явилося в інтернеті. Кадри, як Путін рибалить під час відпочинку у Красноярському краї та Туві, викликали жваву дискусію. Численні користувачі інтернету засумнівалися, що відео дійсно свіже, адже у такому ж одязі та ще й з таким самим годинником на руці Путін вже позував перед камерами 6 років тому. Проте речник глави держави наполягає, що це не архів, і президент Росії дійсно впіймав рибину вагою більше 20 кілограмів саме цього року.